И раз, и два, и три, и раз! Саня, викапуй, бо вже йому щось, мабуть... Саня, йому реально хуйово. Не гаразд, витягуйте його. Та поламаєш його! Поламаєш! Пацан, не розробуй, тому що буде пізда. Буде все хорошо. Не матюкайся. Так все одно закопаюся. Та ні, ні, ноги треба. Та не треба. Опа. Та ноги поламаєте йому! Зомбі! Шмига! Зомбі апокаліпсис, подивись! Саня, що це хуже клітки, єбай? Скажіть пару слов о вашій піщаній житті! А ну, селфі. Товарищи. Селфи. Не каждый день магазин заходит чуваки с РПГ, с АК. И приезжают на вон такой технике в магазин. А ну еще раз давай! Вот это на таком транспорте мы приезжаем в магазин. Замороженным. Ну все-таки день независимости, да? Да. Малыш. Да, да. Слава Украине! Ну, вылазь, вылазь, вылазь! Да извоз! Слышь? Да извоз! Элита! Лягай! Да хоть бы да! Все, продали тебя. Продажды вы, сволочи! За пиздец! Продали нас! Крупным планом. Щелкнул, ебать. Ты навидишь? Надо было изначально, когда они поссорились. Вообще не пало, сука. Пизда, сука. Взвод, элитный взвод 30-й бригады, да? Ща будет ветер, ебать. Чиз, скажи, кажи ЖД. Чиз. Все.
Вы тут служите? А вы с улицы залазили, чи с подвір'я? А чому ви матюкаєтесь? Я ж до вас культурно. А ви вживали алкоголь? Ви вживали чи ні? А я чую, як від вас тхне. То не від вас? Мабуть, від мене. Як ваш колега сюди потрапив? А він на підпитку? А чому? Я в громадському місці, я можу знімати, що захочу. Ви мені заважаєте знімати стіну. Вот так и ждем жрачку, блядь. Народу хуево туча. Неизлечимая армия. Голодная армия Украины. То все голодные морды, так как и мы. Поїмо ми сьогодні чи не поїмо? Та нахуй я тобі їсти. Знімаю там танк. Де танк? Ой, де я, блядь, снімлю танка, нахуй, йопту. Я танка не бачу 300 років. Де їде та з метал той, блядь? Та який це нахуй танк, залупий кусок. Ідем туди. Привіт, герої, блядь, йобані. Танк. Зачепи, блядь. Хуйня. То все хуйня. Ото пиздец. Військо українське. М'ясо. Для убоя. Пиздец. Передать ММС. Їм хуй! Не залазим ніякі палатки! Пока ніхуя нічого нормального не буде, спіздуєм дружно вечором колоною, блядь, на ровно, а там по домам. На машинах, блядь. Ото, блядь, одні зроблять, одні послухають. Да. А не смирями, та похуй, блядь. Дружно всі треба бути, дружно всім, блядь, повністю. Хуйню було, що що? Нормально там бігати під гранатами, чи що, блядь? Ну таку хуйню, блядь, що ти прикав, хуй в погонах, блядь. Тихо, про хуї погони. Ребята, ведуть до палату. Дружно треба бути всім, дружно. Стоїмо умовно до отбоя 10 годин, дружно в колону дорогу знайдемо. А тоді зашевеляться всі. Всіх не посадять, не переживайте. Якщо всі дружно забили хуй. Тільки дружно, всі треба разом бути. Чекай, я знімаю. Я, блядь, буде форма за цілий тиждень, як бомжана. Нормал ніякий. А якби не люди, то в три дня, блядь, хуй сусали. Та все це надо майора. Як бидло, блядь, тут у нас ганяють, так, блядь. Це надо майора, а не старшого лейтенанта. Ну що, він такий самий, як і ми, теж нічого не знає. А поїмо нахуй тут, нахуй нам зараз пішиш ті палатки. Стоїмо тут. Від палаток дольше йти буде додому. Будуть на кораблі, блядь. Дві палатки з пільзами, блядь, охуєнно. Ну, блядь, дійсно вже заїбали, блядь. Сійте під дощом, там, блядь, ті халупи зуять з кришею якоюсь, а ми як там байомо. Хто там базари, блядь? Що ж ти це знімаєш? Знімаю, а що? Не можна? А вагонах, блядь, я кажу, ну. Кажу, РЖД, блядь, Укрзалізниця не може вагонів, блядь, забезпечити. Стоять там, блядь, хуйова куча, блядь.